Так, друзяки, давно у нас не було в ефірі, і ось ми появилися. Чого нас не було? Були опороси, були проблеми з опоросами, плюс стройка, коротше, все зібралося, що трошки підзадержали з відео, не випускали. Зараз показую вам опороси, показую, як ми передвинули тільки що в ангарі кормозмішувач із ДКУшкою, а потім вернемося сюди, покажу, як ми придумали кузню із єврозабору, що ми робили, як все зробили. Ну, це вернемося, коротше, сюди, тут теж все постепенно покажемо. І покажу, поставив я на ворота автоматику. Ну, я в TikTok і показував, але є люди, що не дивляться TikTok, а тільки YouTube. І дивляться тільки ютубські відео. Колька, привіт. Привіт. Що ти, як поживаєш? Хорошо, на новому велику їздив. А, так, да, Колька купив велик новий. То Рустам. Значить, дивіться тут, а що у нас. Зараз ми вернемося, покажемо вам Рустама роботи, що він поробив і скільки в місті. От тут у нас залишилося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, 13 штук. 13 штук, ну всі такі ливки. А ну. Я зайду. Ага, завис звук. 13 штук, ну всі такі ливки хороші. Ось, дивіться. Якось я й не замічав. Ого, диви. Такий збитий. Якось я й не замічав, а вони, думав, літо, жара, ну мало ж їдять. А це, обрати увагу, вони всі повиростали, здоровими стали, ну прям дуже. І ми ось скільки, ми, виходить, ми цю прошлу неділю всю не різали, ну воно ж то пороси були, то те, то все, ми навіть і не різали. А це починаємо вже з вівторка убирати оцих. І є свиноматки, які будуть йти на фарш. Появилися в нас такі проблемні свиноматки. Ну, пішли, зараз покажу поросят. Все покажу і все постепенно вам розкажу. Все починалось дуже хорошо. Перший у нас опорос був із цих трьох безім'янно. Самий перший – це безім'янна. Безім'янна опорос пройшов хорошо, ну, проблем нема. Є там маленьких, придавило одного чи двох. Ну, опорос у неї здоровенький був. Зараз поросят більше десятка, пригають, скакають, веселяться. Тобто все хорошо. І сама безім'янна, апетит колосальний, даю їй стартовий корм для поросяток, їй все хорошо. Це був перший опорос. Другий опорос після безім'янної – волосинка. Волосинка довго, в неї опороса не було, задержки були, ну теж все хорошо, все нормально, апетит появився, кушає, воду п'є, поросят кормить. Теж поросят багатенько. Потім ці не загуляли після отйома, виходить, курочка ряба і мордочка не загуляли. Ну, будемо наблюдати. А потім після волосинки почала проситися тюльпанша. Тюльпанша ось у нас лежить в станку, віддихає. Значить, тюльпанші опорос в районі 21 штуки. 21-22, всі здорові, крупні, біленькі, чистенькі, красивенькі, але всі неживі. Виходять і неживі, виходять і неживі. Коротше, у неї була температура, але я колов температури їй, тобто слідив за цим всім. Ну, я думаю, причина – температура із-за цього поросята внутрі, мабуть, стали неживими. Ітого, це вже пройшло, як у неї пройшов опорос, ну, грубо говоря, днів 10.
Ще трошки підорожі, в неї молока й не було, кстати, взагалі не було молока. Трошки підорожі і будемо її убирати на фарш. Ну, як і звичайно, ми свиноматок убираємо на фарш, і фарш по 150 гривень. Будемо її убирати. Це вже я нове рішення. Будемо убирати прохану, узенький станок, все хорошо, поросят давить. Даже я думав, що широкий станок винуватий, ні. І узкий станок, он у неї 6 поросят чи 7. І то молочність на самому низькому уровні. Тобто її теж будемо убирати. І по курочці рябі під вопросом, і мордочка, все нормально, будемо ждати. Також по волосинці. То я думав убирати волосинку, безім'яну тюльпаншу на перекрут. Ні, волосинку оставимо ще на зиму, ще на один опорос. Ми її, як поросят, заберемо, уберемо вольний станок, вольний вигул, хай гуляє, і безім'яну теж. Ну, дійсно, свиноматки хорошо. Ну, а взагалі, ще що у нас тут? Наші молоді свинки, яких ми оставляли на свиноматки, з цієї клітки одна загуляла, хорошо зірвалась, я її покрив. З цієї клітки вчора обнаружена одна зірвалася. Зараз покажу, яка. І вони бувають, зриваються, петля як фонарик, все, але вона не стоїть. Я на таке не реагую. І оце, думаю, сьогодні покрию, зараз поїду візьму дозу, покрию тут ще одну, вже дві буде покрито. І так постепенно всіх покриємо. Ну, а кого не покриємо, понятно, уберемо. Зараз я балончик хряка візьму і покажу, яка стоїть. Я якраз їх трошки зараз підбудоражу. Підбудоражу, щоб вони запах почули, і поїду по дозу. А потім приїду, осіменю їх і вам почну показувати далі про постройки. Тобто отак. Це поки ми управились, вони ще дуже не кричать. Так, хто у нас тут? Оця, да? О. Провіряємо. Ось бачите, дивіться, от, допустимо, ця теж така, типу як в загулі. Яка? Ну, зараз візьмемо дозу, може її теж покриємо. Все, ось свиня стоїть. А в них буває така, що фонарик красний, все, типу вона стоїть, але на самом ділі вона ще не стоїть. І ця бігала, верещала. Ну, прийшло время, і вона, ось, бачите, стала. Ця ще біга верещить. Ну. І тут так само одна верещала, потім раз, все, стало, а так. І я тоді покриваю. А так от раніше времени бігати за нею, ганятися, покривати, ні. О, як отак стоїть. У нас їх 8 штук ремонтних, і ми подивимося, може штук 4-5 покриємо, ставимо собі. Отаких диких, як ось оця. Оця дуже дика, ось дивіться, я вам зараз покажу. Бачите? Таких я не оставлятиму. Навіть якщо вона хорошо стоятиме, я її уберу, бо вона бешена. Так, а тут у нас хто? Ні, Вік, вона ще не готова. Оця ось готова. Зараз привеземо тобі і все в тебе буде хорошо. Вона вчора хорошо вже стояла, ну думаю, не буду в перший день. Ну а тут. Ні, вони ще петлі красні, але ще не готові. Ні. Тут я боюсь заходить, тут оцей крикливий. Нати вам. Отак, трошки. Ну все, а ці, бачиш, не зриваються. А, запах почуло. А ну. Ні, діла не буде. Мордочку. Ні, теж діла не буде. Волосинка вже показує, як вам ставить пальці. Хвости уверх. Оп.
Не чмикай, чмикай. І поросята забігали, забігали. Ну, коротше, так, зараз, коротше. Ну, може, завтра, післязавтра і стане. Да? Ну, подивимося, отак, ось стає, все. Поїхав по дозу, взяв, покрив. А так ото бігать, гадать їх, за нею ганяє. Якщо вона хорошо вставатиме, стоятиме, то вона й покриється. А там хай вже рішають самі. Ну, я думаю, вже на цій неділі, в кінці цієї неділі, вже буде в продажі у нас фарш із свиноматок. Я думаю, ролик зробимо на суботу. Уже, да, в суботу буде ролик, побачите, слідіть. І буде фарш по 150 із ошийків та відбивних задків та лопаток. Ну, свиноматок, як ми крутимо, та й все. Коротше, отак. Лампи виключаю на день. А на ніч включаю. Гіта, зіта, уже убирати треба, здорові вже, ну дуже здорові самі по собі свинки. Убирати треба, ну ми ж хочемо убрати все з нижніх щелей. Щоб нижні щеля освободити, де то я показував 12 штук чи 13. Щоб оці опороси туди. І виходить, що тюльпанша так підвела, що в нас тепер, то я хотів продати поросят часть. А тепер виходить, що в мене залишилось поросята чисто собі на нижні щеля і все, і більше не буде. Може там штук 4-5 переведу у верхній сарай. Посадю, бо тут аж клітки освободяться, ось же теж треба убирати. Оцих буде позже, гіту-зіту убирати, клітки поосвобождаються. І на зиму сюди ж трошки треба підзаселити, щоб їм теж тепло було. Поросят не продаємо. Зітка, та більше 250 кілограм, вона маленька, на ножках, збита. Вона м'ясна. М'ясна і важка, так. Да. Ну, здорово. Зіта взагалі така прям. Ну, коротше, так. Все, пішли тоді по стройці. Пробіжимося, все покажу. І все розкажу. По ангару у нас, туди, там ми зробили отйом поросят, пустили їх на щеля, ну, то вже я вам потім покажу. Бо все в один ролик не вміститься. Багато новостей. Значить, що в нас тут? Сьогодні утром. Ми вигрузили корм, не сьогодні утром, а корм вигрузили день чи два назад. Тобто корма у нас готові, що мене нічого не держить. І я все підготовлю і кажу хлопцям, давайте всі гуртом передвинемо кормозмішувач і передвинемо диковушку. Передвинули все акуратно, не спіша, на рівнями, руками. Поставили диковушку, підключили, як і було, все нормально. І поставили кормозмішувач. Чого я його так поставив? Ну, мені сюди, допустимо, щось засипати. Ось тут підхід хороший. А в основному, то ми беремо тільки, виходить, з цієї сторони. Ось відсюди. Ось це наша робоча зона. Ось ми беремо і пішли там розсипати. Або беремо і мішки там під стінку чи туди, якщо треба освободити. Сюди я поставлю ящик, такий, як треба, по висоті, щоб і мішки набирати, і відра. І все. І тепер мені всю проводку кабеля розміщу сюди, ось поверху піде туди на ДКУшку і на змішувач піде сюди. Тобто нічого не буде тіліпатися, нічого не буде болтатися. Отак. І воно, виходить, стояло посеред ангара, невдобно було. Зараз воно стоїть, місто навіть і не займає. Все отлично, тут стало хорошо. Я думав, ДКУшку, якби я спочатку думав, може сюди типу, як поставити, ось сюди. А от ДКУшки шланг удлінить. Ну, шланга в мене такого нема, можна заказати, Марії позвонити, заказати. Ну, в мене, подумав, може так, хай побуде, подивлюсь, як так. Якщо що, то в будь-який момент ДКУшку передвину навіть сюди. І я просто що переживаю, чи буде воно толкати так само пшеницю, як і толкало, з ДКУшки вже дроблену туди в змішувач. Чи не повлияє воно, що удлінити наскільки шланг. А якщо не повлияє, тоді я просто закажу ці шланги метра 3, яка вона сота чи 110,
труба 110. От 110 закажу, метра 3-4 і поставлю диковушку ось сюди. А? Ну так, поставлю диковушку сюди, і щоб шланги везде мені хватало от диковушки. Якщо так можна буде, і воно буде туди закидувати, проблем не буде, то просто закажемо та й все, да? Передвинемо її і поставимо сюди, щоб була більше не там вогу, а тут. Ну, коротше, так. Пшеницю ми беремо ось стару, що в нас стара тут лежала. І її отак продовжуємо, потихеньку беремо. Зараз ось будемо робити, ще пару тонн і дійдемо вже до стінки. Ну, а потім вже почнемо, трошки полежить, вже почнемо новий урожай брати. Коротше, отак. По ангару все нормально, питань ніяких нема. От такі в нас тут по ангару новості. Ну, уберемо, бо ми тільки-тільки ось його передвинули не так давно. Поубираємо те, що туди насипався ячмінь. Попідмітаємо, повикидуємо все. Ну, а так, взагалі, тут місто отлічне. Так, що то так. Пішли на стройку. Майстерська повністю закінчили. Кришу накрили. Підшивку зробили. Зараз я оттуда покажу. По кузні, як ми обійшлись. Ви помните, ми робили з єврозабора 4х4. Тут уже теж зробили заливку, ну, щоб вода туди не йшла, і під плітами ж везде позаливали. Тут я вирізав вікно так, щоб ширини хватило якраз туди на двері. І цей кусок один з вікна додав туди над дверями. Тут ми потім поставимо двері і поставимо вікна, щоб відкривалися. Все, тут вийшло все на один рівень. Нашу, що оставалася плітка 30х30, постелили сюди і чуть-чуть додали 40х40 БУшки. По краям я не став різати плітку, портити її. Вона є, ну не стали портити. Позаливали, щоб і під єврозабор позаливати, щоб все укріпити. Позаливали, бо в мене тут будуть стояти то те, то столи, коротше, воно все, його не видно буде. Отак. Цю сторону теж зашили так само. Що у нас йшло на зашивку? Брус 50х50, пінопласт 50 мм, потім ота підкладка під ламінат і профліст. І все, майстерська повністю всю по кругу так зробили. По кузні не знаю поки. Оце в мене тут я поставлю горн газовий і горн угольний. Верх ватою напхну. І, мабуть, таке щось гіпс чи що-небудь, щоб таке не горюще. І все так. Мені затишно, вітер не дує, роби спокійно і все. Двері треба чуть-чуть підрізати. Ми їх зняли, ну, підріжемо. І все, так я собі зробив отут місто. Мені затишно буде робити тут, вітра не буде, взагалі, ну, отлично, хорошо. Пішли далі. Я вже і не пам'ятаю, на чому ми тоді закінчили. Баню ми теж все повністю закінчили. І кузню теж, а так Рустам предложив зробити підшивку, щоб там не оставалося щелі. Так і зробили, все вийшло супер. Саме більше мені подобається майстерська. По самій хаті, да, я вспомнив, я показував тоді котельню, ми підшивали якраз той фронтон, і котельня не була підшита і не була перекрита. Ми зняли весь шифер, поміняли на газовому котлі труби позгнивали, поміняли на нержавійку і теж перекрили, і теж все підшито, все закінчено. Тут Рустам плітку доложив вже давно, теж вам не показував. Оцю часть там у нас повна, та не вистачало плітки. Та квадратів 10, да? Десь так. Квадратів 10 і доложили. Туди вже докладували четвірку, ось отаку. Ми ж докупили четвірку і докладували. Зараз готуємося на оцю ось, оцю площадку. Тобто теж ставити на каналізацію люк і оцю плітку всю викладати туди. Там буде так же само, як і тут. Ось сам Рустам.
Всім доброго дня. Всім добрий день. Вони вже все закінчують. Осталось, не знаю, тут пару днів. Пару днів, так. Да. Пару днів і все. Грубо говоря, ось плітку положить сюди і залиття там у нас вдоль гаража, ото всю длинну лінію, що ми робили з января, пристройку, кухню, ото все там залить отмостку і все. Колька на мазях. Вози. Вози. Саме виносили коля, оказалось. А ти зараз, це ти хочеш під бордюри позаливати, так? Да? Під бордюри, так. Да. Тут так само ми будемо робити, дивіться як. Рустам покладе бордюри спочатку. З тої сторони вже позакріпляли отмостку. І потім за бордюри зальємо, і там отмостка, і буде підлитий весь забор цей, щоб нікуди його не вело, не крутило. І кинемо тлів, у нас уклон йде туди, і вода піде за цією всією площадки туди. Ось дивіться мастерську з цієї сторони. Тоже все підшито, все накрито. Така якась помінялася. І все поутепляли, тому що зимою тепло не держалося. Топиш, а тепло. А тепер утеплене з пінопластом, все обшито, зашито, все чітко. Так що то так. І ми поставили автоматику. Автоматику на откатні ворота. Откатні ворота я вам показував, а автоматику не показував. Приїхав спеціаліст і за один день поставив нам автоматику. Ну, ось автоматика, оця ж планка зубчата. Ну, все зробив, все. Провід, електрику поміняємо, сховаємо сюди, під пліткою буде. І все, все робота, все чітко. І датчики на движення, виходить, теж вони ось пискотять. Да. Все які. Так не відкривається, тільки відключа. Ну, а можна ж відключити, як світа нема, то рукою свободно. Коротше, отак. Що ще ми не показували? Можеш показати, як відкривається. Давайте покажу, як відкривається. Я тестував пульт, хватає його та метрів, не знаю, метрів на 100, мабуть, може навіть більше. От, допустимо, закрить. Не ту кнопочку нажимав. Це ж Колька у нас тут заведує ключами. Ось я закрив. Все. І от відкрив. Там воно буде над бордюрами, виходить, бордюри не мішатимуть відкриватися. І отак усе, да, Рустам? Да, якщо не більше. Да. Все. Ну ці ж сигнальні ті лампи з антенкою. Бере, виходить, аж ось де стовп, і отам, де кущі, ото з тих кущів бере. Я під'їжджаю, нажимаю в машині, в мене другий пульт і відкривається. Ну, тобто пульт достає далеко і все. Отак виходить забор, отак виходить все. Підшивку ми там уже теж показував, позашивали, так? Да? Так, да, підшивки всі і там теж закон. Пішли там, як покажу. Все, це вони закрилися. Тут теж всі підшивки закінчені. Все, супер. Оце, що нам залишилося ось залити. Отут ми познімали пліти. Ось отут часть зальємо, щоб вода під здання не здання відходила і все. І отам кусочок графіту, у мене є профліст, доробити забор між зданням і забором. Отак. Ще щось поганих новостей. У нас пропали раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість чи сім туй пропали. Чого? Їздили вчора, консультували зі спеціалістом, займається туями. Того, що посадили дуже пізно. Уже жара починалася, і з-за цього корнєва система слабенька, і, коротше, будемо їх викапувати. І через місяць, сказав, десь через місяць набере.
і будемо пересаджувати оці туї. Як світ є, ворота, звісно, хорошо. Ну, як світа нема, там ключиком відключаєш і вручну. Зараз будемо, плануємо, покрасимо так же само, як оті брьовна на бані. І цією же краскою граніт 5 покрасимо кузню і покрасимо отой забор. Це, що нам осталось. Ту сторону Віка вже покрасила. Ну, це Віка тут так красить, ми туди не касаємося. Отак. Ворота вже закрилися самі. Генератор. Кстати, генератор доволі таки частенько використовуємо. Не знаю, скільки, два чи третій год йому. Ну, по-моєму, третій год. Третій год. Нормально, вопросів нема ніяких. Хоча там коментарів куча, що він, ну, то все таке. Питань взагалі нема. Єдиний вопрос – шлангочка бензинова. Я поїхав метр купив, треба її поміняти, бо вже така потріскалась. Коротше, отак. Ну, от, отак проходить весь день. Тихенько сплять, віддихають, свободно. Здорові, да, як? Здоровенькі такі. Ну, вже ж скільки їм місяців. Так що, ото таке. Ось забор отут, а ось покрасили теж ми. Віка покрасила. Тоже там будемо під низом підливати. Що я планую? Оце в мене залишився графіт профліс. Поміняю його душ, туалет, поміняю в кормоцех, ну, зашью профлістом. І ще, і хотів, по-моєму, в мастерську, що в мастерську вход теж хватає туди. І ним же ж є обрізки його, зроблю той маленький кусочок забору. Ворота ці будемо убирати повністю. Ворота поставлю ті, що в мене стояли отут, на головний двір. У мене ось Боря ще погриз, я сюди Аську закрив, і Боря погриз утеплитель на цих дверях. Тобто поставлю утеплитель і теж їх обішью графітом. Ось у мене ці ворота шостого двора, вони на метр шире, ніж ті. На метр. І мені якраз ті ворота повод розширить на один метр. І поставить оці ворота. Вони класні, тяжолі, хороший метал. І в мене якраз виходить тут от стовпчика нового забору. І я їх додавлю, буде отлично. Те все уберу. Коротше, отак. Ну все, тут скільки було профліста, плітки. Нічого нема, ніде нічого. Отак, друзі. Цементик я купив 20 мішків, ми вже 8 використовували на кузню, 12 залишилось, ну це ж бордюри, і там ще залівка, може ще й докуплять. А так уже все, стройка закінчується, такі мелочі, оце ж ворота зроблю потім, і буду, ну не знаю, подивимося по ангару, по воротам. А так все, ноги вже привикли ходити по рівненькому. То спочатку було якось невдобно таке щось. Не понятно, привикаєш бігати по калдигам. Все так, як я думав, все так і будемо робити. Там, тут зробимо ограждення таке ж таке, євроштакетник. І там все окультуримо, все буде просто не все зразу, постепенно. Ну і зараз же ж, звісно, багато пишуть сарай, або вбирає, або ще кудись. Тобто він, типа, мішає, не такий в нього вид. Сарай, щоб такий построїти, треба гроші зараз не 10 тисяч доларів, а більше. Отакий сарай, щоб построїти, я так зразу вам скажу. Хто там мені пише, викинь його, убери, завали. Ви вдома валяйте, викидуйте і валіть його. Я його просто утеплю, так само, як мастерську я зробив, яка страшна була, зараз як котеджик. Як мастерську утеплю, кришу перекриємо, витяжечки дві штучки додавимо. І тут я зроблю, куплю щільові пліти, і тут зроблю щільовий пол. Тут він набагато більше, ніж та відділення, у півраза більше. І все.
Отак. Буде він точно такий же вид, як і мастерська, як і баня. Ну, ось отак от, як мастерську, так і зробимо. Профліз, графіт горизонтально, така криша, все зробимо. Просто не все зразу. А цей дровничок, що в нас тут був дровничок, оцей ми уберемо, він тут не нужен. Поставлю вікна пластикові і двері пластикові. Поміняю це вже на наступний год, як буду цей сарай переробляти. Ну, це уберемо і все. І плітку старий город доложимо ось до отсюди. Ось отут у мене буде. Оце все буде старий город. А тут будемо вже таке пліти, міти, вистеляти щось, грубу плітку для машин, для техніки. Коротше, отак. Всіх підняв і всіх обняв, і сльози потекли, і всім пока.